До відкриття театрального фестивалю близько години, а до каси Закарпатського обласного театру драми та комедії – черга. Хочемо подивитися, який у вас драмтеатр, побачити трупу, як грає, поцікавимося театром. На відпочинку тут вирішили познайомитися з репортажем вашого театру. Серед глядачів – справжні шанувальники театрального мистецтва. Професійні колективи, професійні театри в нас в області їх 4. Де себе представити вже в повному обсязі світлом, повнометражним, тобто так, як вони звикли, мали би можливість проявити свою майстерність і свій мистецький продукт. Я хожу на всі виставки, хожу 50 років, дуже люблю театр. Я знаю цього автора, це дуже талантливий чоловік, це великий праздник. Я би хотіла, щоб актори були обезпеченими людьми. Костюмований парад акторів розпочав мукачівські театральні вечори. Далі – комедія на одну дію Київського національного академічного театру російської драми імені Лесі Українки «Ненормальна». Вона, він зустрілися на перехресті. Якщо коротко, то про кохання. Дуже приємно, що ми маємо можливість спілкуватися, ділитися. І це дуже важливо. Театральна феєрія на базі Закарпатського обласного театру драми та комедії проходить уже вп'яте. Форум, на якому збираються театри-друзі, театри, які вибороли призові місця на різних міжнародних театральних фестивалях. І на цьому форумі у нас відбувається не просто спілкування акторів з акторами, режисерів з режисерами, а і обмін досвідом, і ми дивимося на роботи одне одного. Зустріч творчих колективів з різних куточків України – неабияка подія у житті акторів. Приємно подивитись всі театри і себе показати. Досвід, цікавість, можливість спілкуватися з людьми однієї професії. Сравніть, як по Україні працюють різні театри, і це доволі-таки хороша можливість не тільки для нас, як для акторів, але й для зрителей нашого міста. Комедії, трагікомедії, драми, казка, народна вертепна дивовижна чудесія – 8 різножанрових вистав у програмі цьогорічного зіркового листопада у Закарпатті, який триватиме до 1 грудня.